Подорога назад, то не моя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед, будемо волю, Україну своєю. Важко її малювати, намалювала картину, досить гарну картину. І вирішила присвятити цю картину і передати нашій сучасній героїні, яку ми маємо, Бузько, яка рятувала на Майдані життя людей під свистом куль і не думала про своє власне життя. І такі в нас є в Бузькому районі. Це Марія Матвіїв, наша медична сестра. Хочу попросити зараз підійти медичну сестру Марію Матвіїв. Сучасну героїню Майдану, яка перенесла це все на собі, не думаючи про своє життя. Це ось ця картина, я хочу передати. І подякувати вам за те, що ось як є такі люди, то буде Україна. Прості люди, які не ставили собі за мету ні посади, не ставили собі за мету щось для себе. Слава Україні! Я не знаю, я дякую саме перше, що дитина, яка є калікою з дитинства, може робити такі речі, як малювати. Ми здорові, ну, більш-менш люди всі здорові, з руками, з ногами, зі здоровими головами. І ми не всі можемо робити те, що робить ця дитина, яка є калікою. Але це, ну, це не каліка, це інвалід просто, назва така. Просто вона ще є, може, навіть здоровіша, як всі ми люди. А то, що ви кажете, що герой. Я не герой, бо я роблю, ну, робила, роблю, ну, і ще надіюся, що буду жити і буду робити свою роботу. Я дуже вам дякую, що ви так то ціните, але, направду, то не героїзм.